Я буквально зацитую дуже коротко. Андрій Юсов, представник ГУРу, буквально зараз сказав про те, що загострення бойових дій на Авдіївському напрямку прямо пов'язане з виборами в Росії. Путін хоче показати хоч якісь здобутки. І далі зацитую, Юсов каже, тим не менше Путін не шкодує російських окупантів, продовжує ставити завдання методами Жуковщини та Сталівщини, додає представник ГУР. Які методи використовують, пане Дмитре, сьогодні росіяни для того, аби бодай якось просунутися? Я так розумію, що дедлайн, що 13 жовтня вже не вдалося, то тепер ставлять дедлайни до путінських виборів. Насправді ситуація гостра, і вона вже такою залишається доволі тривалий час. Ворог наступає, атакує як малими групами по 4-6 людей, 10-12, так і з використанням важкої броньованої техніки. Так було вчора, коли було знищено 2 танки. Один з них був знищений нашим Бредлі. І також кілька одиниць броньованої техніки. Сьогодні так само вони готували атаку. І не виключено, що підуть знову з танками і з броньованими машинами. А піхотні хвилі у них практично не закінчуються. І дійсно можна говорити про те, що не шкодують вони людей, їхні втрати наразі в 7-8 разів перевищують наші живі силі і десь в 10 разів у техніці. Це доволі серйозно. І насправді край важко зараз утримувати позиції нашим військовослужбовцям, тому що з різних боків намагаються на півночі Авдіївки наступати вони навколо селища Степового. Але Степове наразі наше і Авдіївський коксомічний завод наш. Проте, знову ж таки, тут говорити про якесь, можливо, полегшення ситуації точно не доводиться найближчим часом. Мета оточити Авдіївку у ворога залишається. Вони йдуть вперед, ззаду там загони певні їх стимулюють певним чином. З автоматами в спину, так, стимулюють? Саме так. У них є вибір доволі такий обмежений. Або йти вперед і загинути від українських куль снарядів, або загинути від куль ахматівців. Дійсно, ще є варіант, як мінімум, здатися в український полон. Ну, полон ще треба вміти здатися, але полонених також наші військовослужбовці беруть. І саме полонені розповідають, що, мовляв, нема у них іншого вибору, доводиться йти вперед. Є шторм Z, є шторм V, є мобілізовані, які десь там підготовлені місяць-два, і часто дуже вони саме і потрапляють у полон. Але в будь-якому випадку у них багато живої сили в нашому напрямку, і це серйозне випробування для наших військовослужбовців. Як в таких умовах вдається ще й контратакувати, пане Дмитре? Тому що все одно з'являється інформація, що деякі позиції, до прикладу, можуть навіть з рук в руки переходити там протягом дня. І наші вміло навіть контратакують подекуди. Так, поблизу Степового наші військовослужбовці кілька разів відбивали позиції, на які заходив ворог через залізницю, просувався за підтримки техніки, але наші бійці відбивали ці позиції. Якщо говорити про Авдіївський коксохімічний завод, то їм туди за великим рахунком не вдавалося зайти. Біля огорожі вони і завершували свій земний шлях. За великим рахунком, знову ж таки, це фортеця, яка, знову ж таки, не хочеться з якихось асоціацій з фортецями, але це дійсно дуже укріплена, забетонована територія, де практично неможливо, дуже важко, скажімо так, її взяти. Тому зосереджують вони зараз здебільшого свої зусилля в напрямку Бердичів, Степового, цих населених пунктів. Географічних назв, скажімо так, бо місцевих мешканців там вже не залишилося. Ті, що залишилися у Авдіївці, не можна не запитати. Я у Віталія Барабаша завжди запитую про цивільне населення. Він неодноразово розповідав про їх кількість, що вони вимушені, ці люди, зараз ховатися у підвалах того ж таки коксохімічного заводу. Наскільки це ускладнює роботу військовим, зокрема? Чи є ще, в принципі, можливості якось вмовити тих людей евакуюватися? Наскільки мені відомо, з коксохімічного заводу всіх цивільних вже евакуювали. А ті, що залишаються в місті, ховаються по підвалах, подекуди доволі неохоче евакуюються, вони знаходять різну аргументацію, це мій дім, мені нема куди їхати, а там і в Дніпрі, і в Києві також обстріли, ракети прилітають, чому я поїду і так далі.
Дмитре, а ви говорите ж про те, що ворог намагається застосовувати бронетехніку, а як? Промерзли ґрунти? І чи як це відбувається? Тому що ми бачимо зараз таке засилля відео, багнюка така, просто неймовірно. Ну, грузне все. Ну, було десь 5-7 днів морозу, мінусової температури, все вкрилося кригою. Тому дійсно земля стала більш твердою, але ось цей тиждень у нас відлига, плюсова температура і дійсно земля дуже в'язка, дуже непроста для важкої техніки. Також густий дуже туман, крізь який мало що можна побачити, навіть якщо безпілотник буде кружляти. Тому зменшення роботи FPV-дронів, в тому числі ми спостерігаємо і дронів, розвідників стало менше. Погодний фактор все-таки впливає. Командувач Тарнавський, пан Дмитре, повідомив сьогодні, що українські військовослужбовці на передовій зіткнулися з нестачею артилерійських снарядів на тлі скорочення допомоги від союзників. Чи фіксується, гостриться проблема на вашому відтинку фронту? Тому що, ну, військові, які також доєднуються з цього відтинку, кажуть про те, що в росіян фактично зелене світло, що артилерії вони приперли туди тьму. Дійсно, у них є перевага зараз в артилерії, тому що снарядів хотілося б мати більше. Але наша артилерія також працює. Я сьогодні особисто це і бачив, і чув. Тому я б не робив категоричних висновків, можливо. Але дійсно важко не погодитися. Снарядів бракує, зважаючи на те, яка кількість окупантів суне на нашому напрямку. Близько 4 бригад тільки напроти нас зараз зосереджено. При тому, що вони дійсно мають величезні втрати, які там 10 разів по техніці більше за наші, і повторюся, що 8, можливо, разів за живою силою. Ну і ворог серйозно прикритий, очевидно, своєю авіацією. Наскільки дошкуляють вам літаки РФ, і що залишилось, в принципі, від самої Авдіївки, пане Дмитре, враховуючи те, яку кількість тих кабів вони запускають? Наше ППО працює, але каби летять, і проти них нічого не вдієш. Це серйозна загроза. Щоденно практично на території коксохімічного заводу падають ці бомби страшні, безумовно страшні, важкі. І так само прилітає і в місто. Дійсно, там не так багато цілілих будівель залишилося. Можливо, і зовсім немає. Ну, це одиниці, можна так сказати. Тобто Авдіївка знищена на так, відсотків 90, напевно, зараз. Ситуація непроста дуже, дуже непроста. І це я не втомлююся повторювати, тому що розумію, що виснажені і бійці, і постійні атаки і вночі, і вдень, і зранку, особливо, коли вони застосовують переважно броньовану техніку. Це все впливає. Але водночас люди, які загартовані боями ще на Запорізькому напрямку нашої бригади, тут теж чинять дуже гідний опір. І це насправді такий героїчний шлях, героїчна сторінка нашої історії. А що до допомоги, то знову ж таки, я питання політичні там чіпати не буду, але я переконаний, що на Заході мають чудово розуміти, що якщо ми програємо, то ми зникнемо фізично, нас б'ють просто, так? Але вони також втратять дуже сильно в іміджі і в довірі тих країн, які покладаються на Сполучені Штати, на Європу. Спасибі, пане Дмитре. Та, я думаю, що вони добре розуміють, що ця війна може постукати і в їхні двері рано чи пізно, тому треба акумулювати всі сили зараз. Дякую вам величезно, що ви доєдналися і за те, що робите. Спасибі. Дмитро Лазуткін, начальник служби зв'язків з громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Дякую щиро.